Тетяна Пилипчук працює лікарем-невропатологом у поліклінічному відділенні номер 5 у Кропивницькому. Живе жінка в селі Соколівське. Щодня на роботу вона добиралася 500-ю чи 220-ю маршрутками. Однак через карантин міжміське сполучення скасували. Щодня на прийом до Тетяни приходить близько 30 пацієнтів, тому залишитися вдома жінка не може. Я повинна на роботу йти пішком. Это дискомфортно вообще-то на самом деле. И, конечно, мне хочется вовремя приехать на работу. Я вынуждена выходить на 40 минут, на час раньше для того, чтобы дойти до работы. Либо вчера мне нужно было приехать раньше на работу, еще немножко раньше приема. Я вынуждена была вызвать такси, и до Жадова такси стоило 45 гривен, как вы понимаете. Каждый день я не наезжу, а вечером нужно мне приехать домой обратно. У такій ситуації опинилися усі жителі прилеглих сіл і селищ, які працюють у лікарнях Кропивницького. Також не завжди встигають на роботу ті, хто живе в межах міста через обмеження по 10 пасажирів у громадському транспорті. На допомогу прийшли небайдужі водії. Вони пропонують безкоштовно підвозити лікарів. Аби оперативно обмінюватися інформацією, створили онлайн-спільноту. Єдине, просять медиків чіпляти на руку жовту стрічку, аби їх було видно на зупинках. Я вважаю, що в першу чергу час. Мне добраться на работу надо медиком. Еду на работу я сам в автомобиле. Мне забрать, например, с Ковалевки на Попова без проблем людей. Все равно я еду в любом случае. Лікарі вдячні усім водіям за таку ініціативу. Втім, не сидять склавши руки, звертаються до перевізників і керівництва області вирішити проблему. Це прекрасна ініціатива. Ну чому завжди люди, а не государство, обеспечують нам виживання? Я хочу, щоб це робило государство. Перевізники запевняють, вже працюють над цим питанням. Кажуть, на вирішення проблеми треба час. Сьогодні вирішується питання щодо забезпечення транспортом окремих категорій громадян за дорученням заступника обласної державної адміністрації. Ми ліцензійний вид діяльності, тому по нашому бажанню або по звичайному рішенню це не робиться. Ми повинні оформити пакет документів і тільки після того виїжджати за вказаним напрямком. А поки перевізники і влада вирішують, як доставляти медиків на роботу, вони власними силами і завдяки небайдужим добираються у лікарні. Всім потрібно працювати, всі хочуть працювати, допомагати людям. Ми працюємо для того, щоб люди були здорові, і ми хочемо їм допомагати і оказувати допомогу. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, Валерій Клюєнко. Телевізійні новини СІБІН.